вулиця Росін на розі бульвару Сен-Мішель в Парижі увійшла кривавою сторінкою в історії української визвольної боротьби. На цьому місці був забитий головний атаман Симон Петлюра. Шануючи 25-ї роковини цієї трагічної події, українці Парижу прийшли сюди, щоб віддати пошану великому синові українського народу. Вінок покладений на те місце, де смертельно ранений головний атаман упав на брук. На цьому місці полилася його кров. Промовляє голова Центрального комітету пан інженер Созонтів. Біля вінка покладена відозва французькою мовою, в якій з'ясовується, ким був і за що згинув Симон Петлюра. Прибуття голови Української автокефальної православної церкви високопросвященніша митрополіта Полікарпа. В супроводі настоятеля місцевої парафії отця Володимира Вишневського.